За колабораційну діяльність і державну зраду на 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно засуджено самопроголошеного мера Бердянська Олександра Сауленка. Крім того, на 10 років він позбавлений права обіймати керівні посади. Я, Сауленко Олександр Федорович, беру на себе временне виконання обов'язаності глави міста Бердянська. Сторона обвинувачення просила для Сауленка найвищу міру покарання, яка є нині в Україні. Прошу, довічне позбавлення волі з конфіскацією всього наявного майна. Адвокат Олександра Сауленка не погодився з тим, що його підзахисного обвинуватили в державній зраді. Якби ми місцеве населення запитали, а влаштовує вас ця робота, яку він там проводить? Що вони сказали, але, на жаль, таких свідків у нас немає. Це, якщо закінчиться війна, звільнять Бердянський, тоді люди скажуть, треба якось було налагодити цю роботу. І він цим займається. З цього боку, я не вбачаю, що це щось таке на шкоду інтересам місцевого населення, на шкоду нашої держави України. Але з іншого боку, привласнив собі функції, його ніхто не обирав. Ні населення. Він опирається, вимушений це робити, на окупантів. Нагадаємо, справу самопроголошеного мера Бердянська Олександра Сауленка колегія суддів Жовтневого районного суду Запоріжжя розглядала з вересня минулого року. Виконання таких вироків через те, що вони без обвинуваченого виносяться, відбуватися буде наступним чином. Після того, як вирок набуде законної сили через місяць, виписується розпорядження, яке підписується суддею на виконання вироку, і надсилається до поліції, які в подальшому повинні розшукувати його і робити інші дії, необхідні для затримання цієї особи і поміщення його в установу по утриманню. Тому вироки прописано щодо того, що йому не обирався міра запобіжного заходу, і строк відбування покарання буде рахуватися з моменту фактичного його затримання.